З Луганської області до Харківської вивезли перших ув'язнених. Жінки із червонопартизанської колонії. Це за 100 метрів від російського кордону. Понад місяць жили під обстрілами і ховалися в підвалах. Тюремники довго не могли домовитися про коридор для безпечного вивозу людей. Проте нарешті бойовики відпустили жінок. Спочатку їх відвезли у СІЗО, у Старобільську, а днями доправили до Харкова. Докладніше дивіться у сюжеті. Христина займається звичною для себе справою – шиє камуфляж для військових. Вона – швачка, хоча останнім часом голку до рук майже не брала. Не до того було. Прийшли ополченці на границю, потім прийшла Нацгвардія. І почали вони воювати між собою, звісно, на нашій території. Наш начальник нас спасав, водив в бомбоубежище. 170 ув'язнених колонії ховалися у бомбосховищі з червня. Увесь цей час начальник виправного закладу намагався домовитися з терористами про коридор, щоб вивезти жінок у безпечне місце. Дуже-дуже сильно стріляли. Танки, гради, ну, вся тяжела техніка. І самоліти теж вивозили. Ну, і поки прикотилась тишина, нас погрузив в автобуси і перевез на Луганське село. Перші тюремники знехтували правилами безпеки. Везли жінок не в автозаках, а в звичайних автобусах, аби швидше. Тепер вони відбуватимуть покарання у Качанівській колонії. Щоправда, блок Юлії Тимошенко, яка теж тут побувала, не дістанеться нікому. Він досі опечатаний. Але місця і так вистачає. Після недавньої амністії колонія заповнена лише наполовину. Проблема була немножко психологічна в тому плані, що от вони переживали, що їх плохо, ну, як би, восприймуть здесь. Ну, всі наші осуждені дуже добре к ним отнеслись. Верхньої одежди не було ні у кого. От 171 чоловік, всі без верхньої одежди були. От. І дівчата почали самі там давати свої світера. Жінки хоч і обжилися на Харківщині, однак мріють повернутися. Ледь не всі вони з Луганщини. Там залишилися батьки і діти, з якими майже немає зв'язку. А в колонії кажуть, якщо буде потреби, приймуть інших ув'язнів-біженців. Лідія Калініна, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків.